Тетяна Василик – доярка у державному підприємстві «Племрепродуктор Степове», що розташоване у селі Степове на Миколаївщині. Працює тут 22 роки. Вона та ще 168 працівників та 200 пенсіонерів претендують на земельні паї від підприємства. Та це право роками в них відбирають, говорить жінка. Люди тут працюють, дайте їм паї, землі дайте, люди добрі. Я вас кажу просто, дайте землі людям. З року в рік директори змінюються, а розпаювання землі відтерміновують, розповідає Григорій Вознюк, колишній заступник директора підприємства по господарчій частині. Чоловік працював на підприємстві 40 років, зараз пенсіонер. Вперше питання розподілу землі постало ще у середині 90-х, але тоді люди вирішили зберегти колективне майно. Ми держалися колектив. Колектив, були робочі міста, була робота в комплекс. Все робили, і фермери робили, і строїтелі робили. Погоріло покійний Володимир Ігорович, ні, давайте будемо держатися колективу. Все ж таки, потім, коли вже почали, говорять, ми вже займаємося, тут був такий юрист Жан Павлович, от він вже документи здав. Ну, коротше, їздили, і нічого вони не виїздили, обіцяння, і нічого не зробили. Державне підприємство «Племрепродуктор Степове» має 7 тисяч гектарів землі, які поділені на 11 частин. У 2019 році розробили технічну документацію, відділили землі сільгосппризначення, рилю, пасовища, водний фонд. У кожної ділянки є свій кадастровий номер. Аби почати процедуру розпаювання землі для людей, має запрацювати відповідний закон, говорить виконуючий обов'язки директора державного підприємства «Племрепродуктор Степове» Олександр Сова. У мене немає компетенції вирішувати питання земельні. Я є менеджер, я управляючий цього підприємства. Оце і все. Ці всі питання приймаються фондом держмайна, приймаються Верховною Радою. Там був закон 40-40-20, ви знаєте про цей закон, про розпаювання державних земель в державних підприємствах. На сьогоднішній день там до нього додано порядка 3 тисячі поправок. Який механізм буде, як приймуть, як постанова буде, в такому плані ми будемо рухатися, розробляти ці всі схеми, далі там розпаювку вести. Питання розпаювання землі в Степовому тримаємо на контролі, говорить очільник Миколаївської області Віталій Кім. Наразі проєкт закону України номер 3012-2 про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо забезпечення права працівників державних сільськогосподарських підприємств, установ, організацій на одержання земельної частки паю, за яким 40% державної землі має відійти на розпаювання, готується до другого читання у Верховній Раді України. Саме цим законом мають регулювати питання у державному підприємстві «Племрепродуктор Степове», додає Віталій Кім. Треба розпаювати. Я цю проблему знаю, я працював на тому підприємстві, ДП «Степове». Там готово все для розпаювання по так званому закону 40-40-20. Треба брати і розпаювати. Ця процедура має закінчитись. На зараз воно у розпорядженні Фонду державного майна України. Це рішення саме пана Фініченка має бути щодо приватизації. Він вже в списку на приватизацію. Чекати впровадження відповідного закону – це єдиний вихід для людей, які хочуть отримати пайові наділи від державного підприємства «Племрепродуктор Степове», говорить юрист Андрій Зінченко. Коли ці законопроекти дійдуть хоча б там до третього читання і буде більш-менш зрозуміло, які правки народні обранці туди будуть вносити або не будуть вносити, яким чином це буде взагалі врегульовано законодавчо, тоді можна буде чітко сказати, яким чином та хто отримує цю землю. Станом на сьогодні, в першу чергу, мова йде про тих людей, які працюють, а ті люди, які завершили трудові відносини, вони знаходяться у менш вигідному в цьому плані становищі. І цю проблему, я вважаю, найближчим часом вирішити таким чином, щоб не було соціального напруження, буде вкрай важко. Кореспонденти Суспільного направили інформаційний запит до Фонду державного майна, якому підпорядковується державне підприємство, аби дізнатись, на якому етапі розробка документації та яка процедура розпаювання землі. Відповідь має надійти 6 липня 2021 року. Ольга Руда, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.